Салям алейкум, хайрлах шамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 3 часа в этой студии с гостями, которые будут подключаться к нам в эфир, мы будем обсуждать самые актуальные новости, которые появились в украинской и международной информационной повестке дня. Вы также можете присоединяться к нашему эфиру. На экраны ваших телевизоров режиссера выводит номер телефона и адрес нашего скайпа atr.tv, наш адрес. Плюс 38073 419 41 58 наш номер. Звоните нам абсолютно бесплатно. По вайберу присоединяйтесь, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. Ну а мы пока начнем эфир с самых актуальных новостей из времени оккупированного Крыма и не только, о которых нам расскажет наш журналист Роман Спиридонов. Он с нами сейчас на прямой связи. Рома, привет! О чем сегодня будете говорить в вечерних выпусках «Заман»? Привет, Гульсум. Сегодня мы будем говорить о таких темах. Европейский Союз готов участвовать в создании платформы по деоккупации Крыма. Об этом заявил президент Украины Владимир Зеленский по итогам саммита Украина-ЕС в Брюсселе. Он отметил, что получил заверение, санкции ЕС будут действовать до полного восстановления суверенитета и территориальной целостности Украины. По его словам, участники встречи подробно обсудили регулярные нарушения прав человека в оккупированном Крыму и привлечение ЕС к защите крымчан, страдающих от оккупации и политических преследований на полуострове. Президент Европейского совета Шарль Мишель подчеркнул, что Европейский Союз будет продолжать поддержку территориальной целостности Украины и осуждение незаконной аннексии Крымского полуострова. А в Раде готовится отменить закон о свободной экономической зоне Крым. Как сообщил народный депутат Рустем Умеров, рабочая группа Комитета Верховной Рады по вопросам прав человека, деоккупации и реинтеграции временно оккупированных территорий вместе с центральными органами власти начала консультации об отмене этого закона и разработке нового, который бы урегулировал экономическую деятельность на временно оккупированной территории с соблюдением прав человека. Участники встречи, а это представители Министерства финансов Украины, налоговой, Министерства иностранных дел, представители постоянного президента Украины ВРК, Министерства юстиции, СНБО, общественные организации договорились о необходимости устранения дискриминационных норм этого действующего ныне закона, согласовали формат работы и сроки для предоставления предложений. Следующая такая встреча состоится в конце октября. Потом этот вопрос должен быть вынесен на комитет Рады и уже проголосован в зале. Я напомню, что в течение нескольких лет Меджлис крымско-татарского народа, активисты гражданской блокады Крыма призывают отменить этот закон, поскольку он дискриминирует переселенцев из Крыма. Он, с одной стороны, превращает всех крымчан, людей, которые выехали из оккупированного Крыма, но в их документах осталась крымская регистрация, превращает в нерезидентов. Люди с этой крымской регистрацией фактически лишены полного спектра банковских услуг. Но в то же время этот закон позволяет украинскому бизнесу работать на оккупированной территории, хотя это нарушает санкционный режим, введенный как и западными партнерами, так и самой Украиной. Вот есть и хорошая новость для переселенцев. В мобильном приложении ДИА полноценно заработала электронная справка внутренне перемещенных особ. Для этого нужно лишь установить мобильное приложение ДИА и пройти электронную регистрацию. Справка покажет, там отражается и фамилия, имя, все данные владельца, информация о документах, подтверждающих его личность, зарегистрированное фактическое место жительства и место жительства по регистрации. Теперь такую справку электронную можно предлагать вместо бумажного варианта, это ее абсолютный аналог. И, как отметили в Министерстве по вопросам реинтеграции временно оккупированных территорий, это нововведение облегчит жизнь 1,5 миллионам украинцев, которые были вынуждены выехать с оккупированных территорий Донбасса и Крыма. Будем говорить и о том, чем живет оккупированный Крым. Там коронавирус бьет рекорды.
за прошедшие сутки там уже 118 человек заразились этой болезнью, 4 умерли. А власти отреагировали на это мгновенно. Оккупационный парламент пошел на дистанционную работу. Теперь они будут голосовать только в режиме видеоконференции. А вот россияне, наоборот, решили воспользоваться локдауном, который введен в некоторых городах России, в том числе и в Москве, там объявлены каникулы. В школах некоторые предприятия переведены на дистанционную работу. И вот россияне решили, что это как раз время отдыха в бархатный сезон, и они массово едут на полуостров. И будем говорить не только об этом, будем говорить и о ситуации с водой, и о том, что происходит на полуострове. В сегодняшних наших выпусках «Заман» смотрите обязательно. Ну и напоследок еще одна приятная новость. Культура приготовления борща войдет в национальный перечень нематериального культурного наследования. Такое поручение Министерству культуры и информационной политики рекомендовал экспертный совет. Там отмечают, что это важный шаг для подготовки номинационного досье в список нематериального культурного наследия человечества ЮНЕСКО. То есть теперь у нас будет еще один аргумент в споре с теми, кто заявляет, что борщ из российской кухни. Вот такие новости сегодня в 19:00 на украинском и в 21:00 на крымско-татарском. Гульсом. Спасибо тебе большое. Это был Роман Спиридонов, наш журналист, прямо из Ньюзрума. Смотрите выпуски «Заман» 19:00 на украинском языке с Урьяне Сейтумеровой и 21:00 на крымско-татарском языке с Шевкетом Наматулаевым. Ну а я пока перейду к обсуждению вышеупомянутых новостей. Начнем обсуждать с политическим экспертом Валерием Клочком. Он с нами сейчас на прямой связи. Пане Валерию, витаю вас. Витаю вас. Европейский Союз принципиально готов присоединиться к украинской инициативе по созданию крымской платформы с целью деоккупации полуострова, а также будет сохранять санкции против Российской Федерации до полного восстановления суверенитета и территориальной целостности Украины. Об этом сказал президент Украины Владимир Зеленский на саммите Украина-ЕС. Давайте его послушаем. Ми детально обговорили регулярні порушення прав людини в Криму та залучення Європейського Союзу до захисту кримчан, що страждають від тимчасової окупації і від політичних переслідувань. Я радий, що Європейський Союз принципово готовий долучитися до нашої ініціативи щодо формату «Кримська платформа». Ну а вот в свою очередь президент Европейского совета Шарль Мишель подчеркнул, что Европейский Союз будет продолжать поддержку территориальной целостности Украины и осуждением незаконной аннексии России Крымского полуострова. Вот давайте Шарль Мишеля послушаем. Підтримка з боку Євросоюзу Мінських угод і невизнання анексії Криму та Севастополя Росією залишаються з нашого боку непохитними. Санкції на підтримку цієї політики були продовжені 1 жовтня. Також у нас є конкретні персональні санкції проти осіб, які будували Керченський міст. Кроки Володимира Зеленського спрямовані на подолання цього конфлікту дуже важливі. Ми закликаємо Росію взаємно здійснювати такі кроки, щоб знайти мирне врегулювання, яке поважало суверенітет і територіальну цілісність України. Ми закликаємо Росію виконати свої зобов'язання. Очень активно сейчас обсуждается создание международной платформы по деоккупации полуострова. Неоднократно эта инициатива звучала из уст президента Владимира Зеленского, украинских чиновников и так далее. Вот как вы считаете, что нужно для того, чтобы такая платформа была создана в ближайшей перспективе? Какая работа должна проделаться? Ну, по-перше, потрібне бажання. Воно є заявленим з сторони України, і підтримка Європейського Союзу – це добрий сигнал. Я думаю, що, можливо, в перспективі з'явиться ця платформа. Поки що в мене погане розуміння того, хто може війти до її складу, тому що саме визначення персонального складу на рівні керівників країн є визначальним фактором для того, чи буде ефективною роботою цей майданчик. Бо якщо ми отримаємо щось на кшталт нормандського формату, то, вибачте, окрім співчуття, оцінки ситуації, що вона погана та
актуалізації проблем Криму ми, на жаль, нічого не матимемо. Мені хотілося б, наприклад, розуміти, яким буде шлях повернення Криму, тому що платформа це один із інструментів, майданчиків, де можна це обговорювати. Але хоча б якісь певні перспективи треба окреслити, і вони були б зрозумілими нам, аби були озвучені майбутні члени учасника. Звісно, що було б наївним очікувати сьогодні перелік таких країн, бо процес доволі токсичний в плані саме санкційної політики, про яку так голосно заявляють при Європейському Союзі. Тому нам варто почекати, бо це заява не перша, бо подібна заява лунала вже кілька місяців тому з уст пана Кулеби, міністра закордонних справ. Зрушень ми ніяких не мали. Ця ініціатива озвучується незалежно від роботи тристоронньої контактної групи, де активно обговорюється порядок виконання Мінських угод. Тому я, на превеликий жаль, поки що більш детальної оцінки цієї ситуації дати не можу. Ну а давайте вместе пофантазируем, смоделируем ситуацию. Вот можем ли мы каким-то образом очертить контуры этой платформы? Какая она может быть? Вот если не серии нормандского формата, то в каком формате? Что это будет? Ну, як на мене, до неї хто б міг би увійти в перспективі? Це, звісно, Росія. Однозначно, вона має бути, тому що вона анексувала територію. Але я маю великий сумнів, що вона погодиться, тому що якщо вона погодиться на участь в цьому майданчику, то це означатиме визнання фактично нею самою факту анексії території. Тобто тут уже питання доволі складне. Тобто сторона, яка фактично стала причиною цього конфлікту, вона не буде дотична до процесу. Но они об этом постоянно говорят, это их постоянный такой рефрен, да. Друге, звичайно, тут могла бути Туреччина, оскільки вона є дуже потужним гравцем сьогодні на Сході, і дійсно може визначати до певної міри політику Близького Сходу, і в тому числі і співвідносини наші через Крим, саме такий спосіб. Тут, як на мене, повинні були бути однозначно представники Європейського Союзу, а не Європи, тому що це трішки різні речі. Європейський Союз залишається доволі потужною інституцією, звісно, з дуже багатьма вадами. Мені не подобається, що вони постійно співчувають, але ми поки що маємо те, що маємо, казав Леонід Кравчук. Ну і, звісно, тут мають бути представники Сполучених Штатів Америки. Великобританія, можливо, Китай – це питання вже, знаєте, таке дискусійне. Чому саме Сполучені Штати Америки і представники Європейського Союзу, бо вони були б визначальними в роботі Радбезу ООН. Тому що, як на мене, саме Радбез ООН мав би стати майданчиком, саме там має бути майданчик, що стосується повернення Криму. Но относительно Британии, это же страна, которая нам гарантировала нашу территориальную целостность. Послухайте, ми ж багато хто нам гарантував, але ви не запитуєте, який формат можливий. Тому там вже питання творче. Але тут важливий саме майданчик цей. Я думаю, що це, я переконаний, що має бути Радбез ООН. Якщо цього не буде, то зрушення ми не будемо бачити. Ну от яскравий приклад, це вже майже 30 років переговірний майданчик у мінському форматі, саме що стосується конфлікту війни в Нагорному Карабасі в Азербайджані. Але ж питання не зрушилось, конфлікт заморозили. Сьогодні він набув гострої фази, там є і смерті, і активні бойові дії, війна фактично ведеться. І це вказує на неефективність роботи як мінського формату, що стосується Нагорного Карабаху, так і мінського формату, що стосується України. Я тут, звичайно, ви знаєте, десь уже і можливо і розділяв би наміри влади про те, що вона намагається реалізувати мінські угоди, про що я власне говорив. Але я розумію всю фатальність і нереалістичність виконання на даному етапі. Поки що передумов для того, щоб можна стверджувати, що чогось ми досягнемо, не варто. Но тем не менее, если, к примеру, будет создана вот такая международная платформа по Крыму, и туда войдут страны, которые вы упомянули выше, что дальше? Вот эти страны, они ведь и так поддерживают нашу территориальную целостность, они не признают оккупацию Крыма. Можно долго дискутировать на тему того, какие именно санкции они вводят в отношении России, насколько они эффективны, но тем не менее эти санкции есть. Вот собрались, о чем говорить дальше? Ну, правильно, тут порядок денний. Насамперед треба визнати, було б з кінця того, що ви сказали, почати, треба визнати, що санкційна політика, вона абсолютно неефективна в частині припинення агресії Росії на території України та інших країн, колишніх учасників Радянського Союзу. Тому що саме туди поширюється анексія і агресія Росії. Ну да, звісно, можна говорити про Близький Схід, але все ж таки найбільш очевидним саме є факт Грузія, Вірменія, Нагорний Карабах, Азербайджан
і Україна, Молдова, Придністров'я. Це оці ключові моменти. І саме от потрібно, щоб учасники цієї переговорної платформи усвідомили, що санкційна політика неефективна. Бо дуже часто ми санкціями забалакуємо те, що, мовляв, ми щось робимо для того, щоб припинити російську агресію на території України і якимось чином почати вирішувати питання анексії Криму. Ні, санкційна політика абсолютно неефективна. Про це навіть стверджує, можливо, з поганою міною, але стверджує сам Путін. Він говорить про доволі цікаву цифру втрат 50 мільярдів доларів за роки анексії і вважає, що вони зробили більше. Бо справді можна, єдиною такою найкращою характеристикою ефективності санкційної політики є те, що вона не секторальна. Говорять багато про сектори, але, як правило, секторальні санкції пов'язані з персональними санкціями щодо конкретних юридичних чи фізичних осіб, які працюють в якихось певних секторах. Це тавтологія. Вибачте, це підміна понять. Тому що якби ми вводили секторальні санкції, наприклад, обмежили постачання природнього газу російського в Європу. Все, крапка. Тобто зовсім Європа не приймає. Повірте, розмова була б абсолютно іншою. Натомість ми будуємо, я говорю ми, тому що фактично це відбувається і не те, що за нашої безпосередньої мовчазної згоди чи неучасті, але разом з тим ми не можемо протидіяти. От ми всі разом світ дозволяємо сьогодні Росії добудувати Північний потік-2. І учасники нормандського формату, та сама Ангела Меркель, вона доволі обережно виказує думки щодо припинення будівництва. Да, є там певне припинення, але я вас хочу запевнити, що це питання часу, воно буде вирішене. То есть в рамках этой платформы нужно будет снова нашим партнерам рассказывать и убеждать их в том, что Российская Федерация агрессор, что те санкции, которые сегодня есть, спасибо вам за эти санкции, конечно, но они агрессию России не останавливают и нужно их ужесточать. Звичайно, не то, що там їх робити жорсткішими, це як варіант, але дати усвідомити усім учасникам, що ми чудово розуміємо, і ми можемо підтримувати цю політику санкційну, але результатів вона не дає. Принаймні Україна поки що про це не говорить. От остання теза Зеленського, про яку говорили, була сказана про те, що ми будемо підтримувати санкційну політику європейських країн проти Росії. Вибачте, а як по-іншому може бути? По-іншому, в принципі, не може бути, тому що агресія Росії спрямована не проти Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки, проти України. Тому ми тут в заручниках, ми маємо санкції проти Росії, ми втрачаємо з Росією товарооборот, ми втрачаємо в економіці, ми його погано розвиваємо з Європою, і ми виявилися в такому, ми виявилися в патовій ситуації. У нас війна, у нас повний економічний занепад, і весь світ нам співчуває, і ми з цим нічого зробити не можемо. Тому ситуація надскладна, і от саме в частині санкційної політики потрібно думати, як вирішувати цю проблему, в тому числі і анексію. І інші інструменти потрібно шукати, окрім санкцій, абсолютно інші, тому що санкції чим далі, тим більше схожі просто на торгівельну війну з Росією, Європи і, зокрема, Сполучених Штатів Америки, яка є, набула світового масштабу. Давайте подключим к нашей беседе сейчас Дмитрия Снегирева. Он с нами на прямой связи, военный эксперт. Пане Дмитрию, витаю вас. Добрый вечер. Добрый вечер. Ну что ж, вот мы сейчас обсуждаем создание международной платформы по деоккупации полуострова. Вот у вас вопрос вам как военному человеку. Вот верите ли вы в то, что территория может быть деоккупирована дипломатическим путем в результате таких переговорных площадок? Я вбачаю, дуже погано вас чути. Будь ласка, запитання. Алло, слышите? Алло. Чуєте? Пане Дмитро. Сорвался, к сожалению, у нас Дмитрий Снегирев. Попробуйте, пожалуйста, еще раз связаться. Обсуждая вопросы платформы Крыма, а вот вы как считаете, действительно, у нас же... Справа в тому, Гульсом, дозвольте, будь ласка, на це запитання, частково відповім і я, тому що воно мені також цікаве, і я цілком усвідомлюю, що історія світу має приклади, коли створювалися навіть цілі імперії не шляхом війни, а мається на увазі фізичної війни, а війни дипломатичної. Дійсно, такі успіхи, прикладом тому є Японія 16 сторіччя. І, звісно, що важко порівнювати часи 16 сторіччя, 21, але разом із тим. Сьогодні ми усвідомлюємо, що ведення повномасштабної війни – це взагалі буде катастрофою для півострова. Тим паче він дуже мілітаризований. Давайте не забуваємо, і його мілітаризація відбувається майже щодня.
І сьогодні присутність військової техніки та живої сили на півострові за різними оцінками перевищує втричі, ніж це було до початку анексії Криму. Тому це доволі серйозна проблема. І звісно, що вирішити питання прямою військовою дією, повернення Криму, як на мене, я вважаю це нереальним і доволі загрозливим. Ми можемо підігріти і без того вже доволі складну ситуацію на Близькому Сході, війна в Сирії, проблема з курдами, врешті-решт проблема виникне із корінним кримсько-татарським населенням. Тому тут треба вирішити питання, звісно, дипломатичним шляхом, яким я вже говорив, вже у вас багато разів. Це внесення змін до Конституції України і надання права на самовизначення кримсько-татарському населенню, незалежно від того, яка кількість його проживає на цьому півострові. Тому що часто мені закидають, ти не розумієш, там дуже мало проживає кримських татар. Я говорю, це не має абсолютно ніякого значення, тому що я можу наводити багато прикладів, коли, наприклад, та ж сама історія з курдами, які розірвали на 4 країни, та сама історія із Нагорним Карабахом, коли сьогодні говорять про те, що 170 тисяч населення, вони повинні проживати на якійсь певній території, хоча вони вже сторіччями воюють, вибачте, за свою незалежність, яку не визнає світ, і дійсно і світові треба дивитися доволі обережно щодо кожного конкретного випадку військового конфлікту війни, який виникає на земній кулі. Тому що вони за природою дуже різні. І дуже погано, що там міряють під одну рамку. Під одну рамку заміряли сьогодні Нагорний Карабах і історію в Ордло. Це зовсім різні речі. Я не випадково нагадав нам усім, що ми ведемо перемовини в мінський формат, карабахський і мінський формат український. Це, вибачте, мягко кажучи, неправильно. А насколько можно сравнивать вот эти вот конфликты? Потому что вот недавно президент Зеленский тоже сказал, что на примере Нагорного Карабаха мир, и мы должны понимать, что замороженных конфликтов не бывает. В частині замороженого конфлікту він правильно говорив. Я тут підтримую його, тому що треба розділити цю тезу на дві. Ми просто зводимо в одне. Заморожувати конфлікт не можна, тому що він вибухне. Це означає, що залишити лінію розмежування і непідконтрольну територію, дати їй можливість жити далі за тими правилами, які вони фактично встановили самі для себе, мається на увазі квазі-республіки ЛНР і ДНР, це було б неправильним, тому що ситуація постійно буде лише ускладнюватися. Тому я не випадково згадав на початку ефіру безальтернативність Мінських угод, про які, власне, говорив ще і Порошенко, коли їх підписував. За його директивою підписувалися. А з Нагорним Карабахом, тут ситуація інша. Нагадую нам усім, можливо, хто не знає, я більш переконаний, що ви і редактори знаєте історію, тому що це фактично також титульний народ на певній території, які там проживає дуже багато сторіч. Навіть часи Радянського Союзу у них була дуже величезна проблема з самовизначенням. Вони хотіли мати автономію в складі не Азербайджану, а Вірменії. І вони навіть відповідними зверненнями зверталися до парламентів Азербайджанської Радянської Соціалістичної Республіки і Вірменської Соціалістичної Республіки ще в 1988 році, звідки почалася нова фаза конфлікту. Навіть в часи Першої світової війни там велася війна за незалежність Нагорного Карабаху. Тому в цій частині порівнювати некоректно. Лише в частині замороження конфликту, да, але порівнювати некоректно, тому що цей конфликт і что вот эта непризнанная Нагорно-Карабахская республика, она не признана всем цивилизованным миром и даже самой Арменией, и это территория Азербайджанской республики. Запитання, а це нормально? Ви знаєте, в мене виникає риторичне запитання. Це нормально, коли вірмени не визнають Вірменію? Розумієте? Тому і питання в неврегульованості відносин вірменів із вірменами в Нагорному Карабасі, його треба було вирішити. Дайте ширшу автономію, визнайте врешті їх як окремою державою, і вибачте, але це зніме низку запитань. В тій самій частині свою пасивність проявила Організація Об'єднаних Націй. Да, но для начала нужно деоккупировать эту территорию. А ким вона окупована? Нагорний Карабах никем не оккупирован. Там проживает. Это непризнанная республика, которая на самом деле является территорией Азербайджана. Там вот создана вот такая непризнанная республика, как, впрочем, и у нас на востоке Украины и серии ДНР и ЛНР. Нет? Ні, це абсолютно різні речі. Не можна так говорити, тому що правильно ви сказали, що вона окупована, але ж знову ж таки Азербайджаном не повністю, тому що давайте пригадайте початок цієї війни 90-ті роки, коли Вірменія фактично прорубала територію на території Азербайджану, вона її загарбала, це доконаний факт, і таким чином встановила коридор із Вірменією, так? І звісно, що тут Азербайджан відреагував в такому сенсі, але ж він пішов далі.
Він вважає, що він може претендувати на територію Нагорного Карабаху, хоча історично це не так. Тому це дуже складне питання. В нього має втрутитися Організація Об'єднаних Націй. Вона свого часу втрутилася лише в форматі мінському, все. Вона віддала на відкуп ОБСЄ, мовляв, розбиратись. Так, там є в цьому процесі Сполучені Штати Америки, але згадайте заяву Сполучених Штатів Америки відразу початку гарячої фази. Вони сказали, ніхто не повинен втручатися у військовий конфлікт, який виник між Азербайджаном і Вірменією. На що Туреччина сказала, ні, це наша особиста справа, і вони підтримали Вірменію. Тобто це вказує на те, що ООН не виконує Турция поддержала свою місію. Азербайджан, вы, наверное, имели в виду. Да, перепрошую, Турція підтримала Азербайджан. Так, я обмовився. Тобто ООН не виконує свою місію. Він самоусунувся. І сьогодні питання визнання чи невизнання окремих територій народностями, які проживають там чи де-інде, я не випадково наводив приклад із курдами. Це також питання доволі серйозне. 30 мільйонів населення окремої нації, вони не мають своєї країни. Тому і виникає історія, проблемні, дуже серйозні речі в Туреччині, у Сирії, в Ірані. Це все дуже складна історія. Давайте згадаємо з вами Ізраїль, який євреї отримали країну коли? Після Другої світової війни. Правильно, до цього часу він триває військовий конфлікт з Палестиною. Але, знову ж таки, там на початковому етапі ООН хоч якось намагався врегулювати ці питання. А сьогодні він самоусунувся. Тому і треба розрізняти, чи можна визнавати, наприклад, незалежність ЛНР, ДНР, і чи можна визнавати незалежність Нагорного Карабаху. Це якось, так м'яко кажучи, зовсім дві різні речі, як кажуть в Одесі. Перепрошую за це порівняння, тому що воно стосується країн, стосується життів. Але дійсно це зовсім різні речі, як на мене. Давайте вернемся к предмету нашей дискуссии, именно к Крыму, потому что первый заместитель министра иностранных дел Украины имени Джипар во время своего визита в Вену провела несколько встреч с представителями ОБСЕ, ЮНЕСКО и Министерства иностранных дел Австрии, которым рассказала о ситуации в оккупированном Крыму. Давайте вместе ее послушаем. Незаконні збройні формування на території Донбасу та Криму всіляко перешкоджають роботі СММ. Тому надзвичайно важливим є посилення уваги до цієї проблеми з боку західних партнерів. Це особливо стосується Криму. Сподіваюся на здійснення подальших кроків для активізації роботи місії для доступу до окупованого українського півострова. Пане Валерию, как вы считаете, какова вероятность того, что миссия ОБСЕ будет на территории временно оккупированного Крыма? Она туда поедет? Абсолютно виключаю поки що таку можливість. Це нереально, як на мене. Тому що, повертаючись, наприклад, до питання, яке дуже часто звучить в ефірах, для перевірки патріотизму українця. Скажи, чий Крим? Звичайно, Крим український. Юридично він український, цього ніхто не заперечує і ніколи заперечувати не буде, тому що якщо хтось скаже по-іншому, це буде повна дурня. Але фактично Україна його не контролює. Там немає юрисдикції України. Просто немає. Міжнародно визнано, що це територія українська. Але враховуючи саме цей факт, що ми не контролюємо цю територію, то Росія ніколи не допустить на територію Криму ОБСЄ. От давайте запитаємо, поставимо просте питання. Росія запитає, для чого місія ОБСЄ на цій території? От просто місія ОБСЄ. Згадайте в цій частині липневе ухвалення змін до Конституції в Росії, де на рівні основного закону заборонено взагалі піддавати сумніву приналежність тих чи інших територій до Російської Федерації. Уявляємо, так, собі рівень того міжнародного цинізму, який дозволяє собі Росія. То про яку місію взагалі ОБСЄ можна говорити і про допуск її? Ми дуже часто подібними заявами підмінюємо поняття і хочемо видати бажане за дійсне. Це неправильно, тому що ми в першу чергу обманюємо не те, що себе, ми обманюємо людей. Ми даємо їм надію на те, чого статися в принципі не може. Тому таким чином ми підміняємо поняття і намагаємося показати, що щось робимо. Хоча насправді практичних кроків щодо анексії Криму в цьому форматі, який ми з вами ось обговорюємо останні кілька хвилин студії, його не буде. І створення цього майданчику, я не випадково сказав, який ви мені задавали питання, яким він може бути, мені б хотіло б бачити таким. І хотіло б бачити перспективність, якби там змінився порядок денний, відповідно до тих заяв, які лунають від посадовців як Європи, світу, так і України в тому числі. Поки що таких посилів, на жаль, немає. В цій частині хочу нагадати дуже цікаву заяву, яка пролунала на 75-й Генеральній асамблеї ООН, Генасамблеї ООН. Давайте ми не будемо плутати з Радбезом.
Це дуже важлива деталь для глядачів, де вкотре було з уст Зеленського, так само, як раніше про це говорив Порошенко при кожній слушній нагоді на Генасамблеї ООН, стосовно проблеми Криму і можливості розгляду питання анексії Криму та припинення війни в Радбезі ООН. Ну, за великим рахунком, вони вимушені звертатися до цієї інституції, бо вони знаходяться в Організації Об'єднаних Націй, навіть віртуально. Але яка відповідь ООН? Вона не прозвучала, її немає. Тому дійсно треба сьогодні піднімати питання про те, як інституціонально спроможна Організація Об'єднаних Націй виконувати покладені на неї світом функції. Вона поки що не здатна це виконувати. Институциональный юридический строй, как мы видим сейчас, просто нарушен Российской Федерацией. Правильно, він порушений Російською Федерацією, але порушений не в Організації Об'єднаних Націй, а порушений в світі. Організація Об'єднаних Націй – це та інституція, яка здатна ухвалювати рішення і так само може ухвалювати зміни до своїх статутних документів. Розумієте, в чому справа? І може бути винятком, наприклад, і питання того ж самого Криму, України, коли воно розглядається в Організації Об'єднаних Націй, можна зробити винятки, тому що ситуація інша склалася, тому що Росія проявляє агресію, вона веде гібридну війну сьогодні. А может ли Совет Безопасности принимать такие решения, если там есть право вето у Российской Федерации? Здесь, наверное, должна идти речь о реформировании ООН как структуры, которая бы могла влиять на эти все процессы. Гульсум, я ж про це, власне, говорю, про реформування Організації Об'єднаних Націй. В цій частині в Україні дуже мало хто піднімає це питання. На рівні керівників держави взагалі його замовчують, тому що воно незручне. Світ тисне на нас. Треба це визнавати, що світ не зацікавлений у тому, щоб в Україні війна припинилася. Розумієте? Світ не зацікавлений в тому, щоб у нас Крим повернувся під юрисдикцію України. Дякую. Тому ми повинні шукати інші шляхи. Дякую вам, політичний експерт Валерій Клочок був з нами на прямому зв'язку. Ну а как мне сейчас подсказывают наши редактора, к нам присоединился народный депутат Украины 8-го созыва Леонид Ємець. Пане Леоніду, вітаю вас, чуєте ви нас? Я вас дуже погано чую, але чую. Мы вас хорошо слышим. Алло, слышите? Алло. Алло, да, мы вас слышим хорошо, надеюсь, вы нас тоже. Пане Леониду, вот сейчас обсуждали инициативу создания международной платформы по Крыму. Вот как вы считаете, в каком случае такая платформа может быть эффективной в вопросе деоккупации Крыма? Ну, власне, я не почув більшу частину вашого питання, але я чув розмову, яка була перед цим, і розумію, що воно направлено якраз на розвиток тої дискусії, яка у вас була. Насправді, Організація Об'єднаних Націй давно вже перетворилася на виключно майданчик для переговорів. Вона не може прийняти жодного рішення, яке б містило, ну не те, щоб навіть обов'язково, або хоча б такий жорстко рекомендаційний характер. Ні, і це відбувається не тому, що Україна не піднімала цього питання. Піднімала Україна, більш того, Україна ставила на обговорення, вносила на порядок денний Організації Об'єднаних Націй питання про неможливість застосування права вето в випадку, якщо сторона, яка його застосовує, сама є прямим учасником конфлікту. В нашому випадку Росія захопила Крим, і Росія накладає вето на будь-яку резолюцію щодо цього питання, очевидний конфлікт інтересів. І, в принципі, наявність такої проблеми в діяльності ООН не заперечує жоден з їх членів. Відповідь від організації була дуже проста. Якщо заборонити це право вето, Росія погрожує, що вона просто піде з ООН, а ООН не готова на те, щоб Росія вийшла з її складу, оскільки це автоматично нівелює статус Організації Об'єднаних Націй, принаймні той, який вони собі хочуть мати. Хоча для нас, як для тих, хто безпосередньо відчуває, наскільки недосконалою є сьогодні будь-яка спроба Організації Об'єднаних Націй впливати реально на ситуацію на планеті, ну, ми говоримо, що тоді ви можете лише мати красиву назву і не менш цікаву історію як організація, але на даний момент Організація Об'єднаних Націй
Ну це просто майданчик, де зустрічаються політики, і нічого більше. На жаль. А что думаете о платформе по деоккупации полуострова, о которой сейчас очень активно говорят? Ну, думаю, що поки Росію, а точніше ту банду, яка захопила владу в Росії, не примусити відмовитися від своїх окупаційних намірів і не змусити їх віддати Крим, ніякі майданчики ні до чого не приведуть. Це має бути бажання керівництва Росії. Або цього, або наступного керівництва, якщо це буде більш демократичне керівництво, налаштоване на повернення Росії до міжнародної спільноти. І допоки світ і Україна будуть стояти на тому, що Крим був і залишається український, це буде проблемою для реінтеграції Росії до міжнародної спільноти. Якщо Україна до того часу сама не погодиться з тим, що Крим російський, рано чи пізно настане той момент, коли Росія вимушена буде. З доброї волі ніколи цього не зробить, але буде вимушена повернути Крим як необхідну умову демонстрації цивілізованих намірів нового керівництва Росії. З Путіним при нинішній ситуації навряд чи ми можемо розраховувати на будь-які зрушення, але санкції проти Росії діють вже більше 400 мільярдів доларів. В Росії це величезні гроші. Ну, давайте просто для порівняння і масштабів згадаємо. Янукович продавав Україну за 3 мільярди, Лукашенко продає Білорусі за 1,5, а тут вже 400 мільярдів збитків. Тому санкції працюють, їх треба тримати і просто ніколи навіть не піднімати публічно в Україні питання про добровольну відмову від Крима. Ніколи. Дякую. Дякую. Леонід Ємець, народний депутат України 8-го скликання, був з нами на прямому зв'язку. А вот президент Украины Владимир Зеленский считает, что без диалога с Российской Федерацией войну на Донбассе не остановить, а без прямых переговоров с президентом Владимиром Путиным не удастся решить вопросы возвращения удерживаемых в неволе украинских патриотов. Давайте послушаем президента Украины. Я вважаю, що повернення наших полонених, а на сьогодні їх 140, цього б ніколи не відбулося, якби у нас не було діалогу з президентом Путіним. Тільки в нормандському форматі це не спрацьовує. Цього не вистачає. У нас є питання, які не розглядалися в нормандському форматі. Це питання повернення наших моряків, гуманітарних складнощів у кримчан, які перебувають у полоні. Багато з них за ґратами. Такі питання треба вирішувати з президентом Росії. Политолог Тарас Черновол с нами сейчас на прямой связи. Пане Тарас, вітаю вас. Салям алейкум, витаю вас. Ну что ж, вот вы сейчас услышали заявление президента Владимира Зеленского. Действительно ли без диалога с Российской Федерацией войну не остановить? Знаєте, дипломатам і політикам мова дана для того, щоб приховувати реальні думки, реальні мотиви. Насправді, хто заважає вести діалог? Хто? Чи Порошенко відмовлявся від діалогу, коли виникала проблема? Та починаючи від дня своєї інавгурації, пригадую телефонна розмова, яку спробували нас перебрехати, потім самі ж Росії підтвердили, що це все були вигадки, але розмова насправді відбувалася. Порошенко дзвонив Путіну, коли виникали дуже серйозні протиріччя і атаки російські, обстріли, дзвонив. Путін ініціював такі розмови, дзвонив Порошенку, дзвонив, вели переговори, вели. Хоча основний базовий формат переговорів був нормандський, але паралельно з ним оперативні речі вирішувалися на нижчому рівні. Плюс було ще десяток інших каналів, якими відбувався обмін інформацією і, відповідно, там обмін позиціями. Чому саме насправді причина? Володимир Зеленський теж регулярно розмовляє з Путіним. Розмовляє не в нормандському форматі, а телефоном. Про частину цих розмов ми дізнаємося. Про частину, напевне, про ті, які пройшли дуже недобре для української сторони, ми не дізнаємося. Коли дізнаємося, все приховане стане явним. Чому причина? Чому Володимир Зеленський зараз так протиставляє нормандський формат, каже, що в ньому і того розв'язати не можна, а треба виходити на прямі переговори? Та по одній єдиній причині. Для Путіна переговорний процес з посередниками стає все більш і більш збитковим. Йому було зручно вести переговори
2014-2015 році, коли був, як казав нас тодішній заступник голови адміністрації президента Костянтин Єлісєєв, у нас було тоді 3 проти 1. Були Росія, Німеччина і Франція проти України. А потім, коли ситуація помінялася і стала Німеччина, Франція і Україна проти Росії, Росія почала всіми способами дискредитувати нормандський формат, як тільки могла. На сьогоднішній день Росії знову нормандський формат став невигідний, тому що після справи про отруєння Навального, після появи чергових звинувачень щодо Росії, щодо втручання в різні форми виборів і тому подібне, різна диверсійна інша робота на Заході, зокрема навіть у Франції, яка розглядалася як достатньо серйозний союзник потенційний Росії, до Росії почнуть ставитися з дуже жорсткими придирками і вимагати від них виконання принаймні домовленостей. Пригадуєте, приблизно тиждень назад я у вас був в ефірі в студії, а включали скайпом Андрія Шкіля, і він розказував саме про таку ситуацію, про таку позицію французького президента. І Путіну сьогодні дуже важливо скинути цей баласт, який йому заважає. 2 країни, які фактично настроєні проти Росії, тому потенційно є сторонниками і союзниками України, і вийти на прямий тиск, на прямий вплив на Володимира Зеленського. Тільки він хоче зробити не власними руками, руками Володимира Зеленського. Мені дуже сумно, що Володимир Зеленський виправдовує дії Путіна і будь-які речі, будь-які ситуації. Чи коли обстріл відбувається, наш Генштаб розказує, ні, обстрілів не було, там дрібненькі провокації. Чи коли всім відомо вже, що підпали відбулись на Луганщині диверсійними російськими групами, витрясуючими снарядами, ні, це не пов'язано. І от зараз теж брати на себе таку роль. Я ще раз кажу, ніхто не заважає Володимиру Зеленському вести прямі переговори з Путіним. Ми можемо підозрювати, що на цих переговорах не все те, що би нам хотілося, щоб було сказано, але ми розуміємо, що такі переговори потрібні. Ну а эти переговоры к миру могут привести к завершению войны на востоке Украины хотя бы? Ніколи. Жодні переговори з нинішньою Росією привести до закінчення війни не можуть. Привести може тільки одне – зростання ціни агресії для агресора. Те, що ми говорили не один раз в ваших ефірах, Крим ми повернемо тільки тоді, коли Крим буде Росії опікати руки. Інакше вона його не поверне, вони вчепилися, імперія не віддає своїх окупованих територій. Те саме і з Донбасом. Вони його нам можуть повернути тільки в 2 способи. Перший спосіб – це в тому випадку, якщо це буде їм неймовірно пекти руки, це санкції, це міжнародна ізоляція, це дуже жорсткий тиск, який все одно ініціювати його мусить Україна. Це є один варіант. І другий варіант – це російський варіант, коли нам повертають Донбас і під це міняють українське законодавство. Ви ж згадайте, минула телефонна розмова Володимира Зеленського з Володимиром Путіним. Вони ж прямо визнали, що вони обговорювали виключно українські проблеми внутрішні і українське законодавство, і зміни до української конституції і тому подібне. От чому я і боюся оцих переговорів прямих без свідків. Тому що навіть ті крихти, які ми дізнаємося, вони свідчать, що фактично Росія стає модератором наших внутрішньоукраїнських законодавчих речей. Недавно появилось такое заявление от главы Офиса президента Андрея Ермака, который в интервью одному из украинских телеканалов сказал, что план мирного урегулирования войны на востоке Украины уже лежит на столе. Вот правильно ли я понимаю, что вот этот план мирного урегулирования, он касается Минских соглашений, основан на Минских соглашениях, или же все-таки есть какой-то другой план? Ми не можемо нічого знати, ні того, якщо в цьому плані є, ні того, чи він взагалі існує. І ще один момент. Плани можна написати будь-які. Я можу зараз вам сісти, я писав плани і пропозиції для досить багатьох конфліктів. Це моя спеціальність. Правда, я вас теж в ефірі розказував, що я був одним з авторів певних пропозицій по розв'язанню Карабахського конфлікту. І можна було його застосувати, якби вірменська сторона просто не відмовилася взагалі від будь-яких переговорів, тому що вони тримали в своїх руках і були впевнені. Те саме по Донбасу. Можна написати 20, 50, 100 різних планів. Все питання в тому, що війну почала не Україна, війну почала Росія. Війну провокує і продовжує Росія. І тисне, ми не наступаємо на Донбасі, ми захищаємося. Обстріли, спроби наступальних певних дій, провокації йдуть з боку Росії. Має бути єдиний один план – це змусити Росію перестати стріляти. І інших варіантів, окрім тих 2, які я порахував, не існує. Володимир Зеленський, очевидно, чи Єрмак розказує, що ми можемо включити якийсь додатковий переговорний механізм, ми можемо залучити якихось інших переговірників, ще там щось. Ми можемо якимось способом вийти, а на мій погляд це буде страшна катастрофа дипломатична, якщо ми вийдемо на прямі переговори з терористами. А про це дуже серйозно мріє Андрій Єрмак. Він навіть спробував кілька таких ініціатив особисто реалізувати. На щастя, збурення в суспільстві цього не дало. Пригадуєте про ту двосторонню переговорну групу, які мали
з правами вирішального голосу бути включені представники як України, так і двох терористичних республік, так званих республік. От такі плани, очевидно, в Андрія Єрмака є. Чи вони зупинять війну? Ні. Вони тільки підсилять апетити Путіна і тільки погіршать ситуацію. Ще раз кажу, єдиний спосіб, не втрачаючи суверенітет, повернути Донбас – це нарощувати ціну агресії для Росії. Ми це робили 5 років, і ми виходили вже на стійке перемир'я і на реальні поступки з боку Росії. Глава делегации Украины в трехсторонней контактной группе в Минске Леонид Кравчук сообщил об идее сформировать совет людей, которые хорошо знают Донбасс и работали там для выработки идей по дальнейшему регулированию войны на востоке Украины. Давайте послушаем его. Дуже багато сьогодні є людей, з Донбасу також, які пропонують свої послуги, не ставлять завдання їх включення, а як волонтери пропонують. Ми думаємо над тим, як створити раду людей. Не одного взяти члена делегації в ТКГ, а зібрати раду людей, які будуть допомагати. Ну, это вот сообщение, новости серии «А что дальше?» Окей, и что? А нічого. Знаєте, знову ж, як кажуть, я не злопам'ятний, я просто злий, пам'ять в мене добра. Я дуже добре пригадую і політику Кравчука, і його політичні методи, і те, що називається, як розвести своїх опонентів і як мінімізувати їхні впливи. Я дуже пригадую, як подібним способом, бажаючи вести переговори не з конкретними лідерами руху, а з якимось ширшим середовищем, він нейтралізував рух. Як він його фактично оточував В'ячеслава Чорновола своїми контрагентами, нібито з демократичного середовища. Зараз те саме. Це навіть не питання про перемир'я, про мир на Донбасі і про переговори там. Це питання про зміну конфігурації в робочій групі. В робочій групі є двоє таких людей, про яких зараз говорить Кравчук. Один з них, по-моєму, зараз, господи, Казарін, здається, який спокійніше себе трохи поводить, але теж який незадоволений діяльністю Кравчука, це проглядається, а пан Гармаш, він взагалі жорстко торпедує і говорить, що такі дії, особливо які Фокін робить та й Кравчук, що вони абсолютно неприйнятні. Кравчук хоче позбутися двох неприємних для нього опонентів. Яким чином позбутися? Спробувати звільнити, а оце буде скандал. Тому що ці люди, вони мають багато інформації. Є другий варіант – розмити їх. Замість двох людей включити 30-40 людей. Всім їм надати однакові права, однакові повноваження, тільки вже підібрати акуратніше і уважніше, щоб там були слухняніші, спокійніші. І вони самі затикають, вони не дадуть нормально ініціативами Гармаша і Казаріна якимось чином прозвучати. Но может, они таким образом хотят перекрыть факап с Витольдом Фокином? Я думаю, що це вже не основне. Фокін зіграв свою роль. Фокін мав відтягнути на себе увагу, і він її відтягнув. Ми вже зараз взагалі не згадуємо про особливості діяльності Андрія Єрмака. Ми всі переключилися на Фокіна. Те, що я говорив, це все дуже прості психологічні трюки. Розумієте, якби ми мали трошки більше історичної пам'яті, все те, що відбувається зараз, Леонід Кравчук, Леонід Кучма та інші президенти, це все робили упродовж своєї каденції десятки разів. От зараз я вам навів приклад, чому оця ініціатива Кравчука появилася, але він її принаймні 4 рази за своїх 4 роки президентства застосовував у своїй діяльності. Це є стандартна абсолютно ситуація. Ти маєш когось одного неприємнішого, розмий його у середовищі нібито подібних людей з подібними такими ж самими повноваженнями. І те, що стосується Фокіна, ну це знову ж, якби не було певної брехні про прихід Фокіна в цю трьохсторонню групу в ТКГ, якби нам розказували, що це є ініціатива виключно Кравчука, а потім ми від того ж Кравчука дізналися, що саме Володимир Зеленський запросив обох – і Кравчука, і Фокіна одночасно. От якби не було цієї всієї інформації, можна було б ще шукати якісь інші пояснення. А так, Фокіна запрошували як на роль от те, що називається злий слідчий. От є хороший слідчий і є поганий слідчий. І от на Фокіна скинули роль поганого слідчого. Він її виконав на всі 100%. Ну, може, єдине, що йому сказали, говори все, що хочеш, він аж перестарався. Наговорив такого, що навіть у Зеленського і Єрмака очі на лоба полізли. Министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба не исключает, что площадка для переговоров ТКГ по Донбассу может измениться. Давайте послушаем его.
Ми ніколи не виключали можливість перенесення перемовин з Мінська. Ми розуміємо, що чим більш недружніми будуть дії чи заяви Білорусі щодо України, чим сильнішими ставатимуть позиції Росії в Білорусі, тим більш неприйнятним ставатиме Мінськ як місце для фізичних зустрічей. Могут ли поменять дислокацию ТКГ, и что это глобально изменит в процессе переговорного? Ну, зараз поки що давайте зрозуміємо, що взагалі ТКГ фактично існує в віртуальному форматі, і особливого значення початка немає, там зараз основне це назва. Але рано чи пізно повернуться до безпосередніх зустрічей. І от на той момент ситуація дійсно стане критичною. Тема про можливість зміни площадки ведеться, якщо мене не зраджує пам'ять, з 16-го року. Принаймні в 16-му році дуже жорстко про це говорили, вибирали різні варіанти. На превеликий жаль, тут тема з подвійним дном. Давайте не забуватися, ми з Мінська дійсно нам треба йти, тому що насправді відносини стали недружніми, і це фактично Лукашенко перетворює Мінськ на мало не обласний центр Російської Федерації. Велике питання, куди йти? Іти, це має бути все-таки десь в межах нормального оперативного долучення, щоб туди можна було швидко, оперативно прибути. Тобто це не може бути якась дуже віддалена країна, це не може бути Пекін, умовно кажучи, Сеул. Навіть Казахстан, Астана – це теж проблемно. Но это должны быть страны СНГ? Ну, річ в тому, що не дуже то є куди. Нормально могли б бути Кавказькі держави, але там зараз війна. Це є проблема. Грузія – проблема, тому що в них фактично територіальний конфлікт з Росією. Росія заграбастала їхні території. Території країн Європейського Союзу. Нормально, є нейтральні, по суті, держави. Дуже хороша площадка Австрія. А тепер давайте глянемо на це. Ми фактично таким чином, вибираючи будь-яку європейську державу і її підтримку отримуючи, ми узгоджуємо те, що легітимізуються поїздки з відповідними паспортами, документами країн, так званих країн ДНР, ЛНР, людей до цих країн. Тобто Європейський Союз визнає їх певну суб'єктність. Ми готові на це, що Пушилін, інші будуть літати до Європейського Союзу, а вони ж демонстративно поставлять вимогу, що вони мають літати зі своїми паспортами. І їхні паспорти мають бути внесені якісь відомості. Ну, для нас це певний моральний удар. Тому насправді ситуація, скажімо, з Кишиневом. Ну, так, Кишинев теж ніби нормально, але це означає, що ми маємо терпіти, що лідери терористів будуть прилітати на українську територію. Ми їм нічого не можемо зробити. Ми теж до цього готові? Я думаю, що ні. Тому це не просте, це не формальна річ про такі площадки. Мені поки що важко сказати, що це може бути. Можливо, це може бути точка на зіткненні границь України і Росії на нейтральній території, або, можливо, навіть на зіткненні границь України і Росії поряд, скажімо, із цим так званою лінією розмежування, там, де вона виходить біля Мілого, скажімо. Дякую. Тарас Чорновол, політолог, був з нами на прямому зв'язку. Саголнс. Ну а мы переходим к следующей теме. Нагорный Карабах. Там продолжаются бои между Азербайджаном и Арменией. Видео с боевыми действиями в Нагорном Карабахе публикует на своей странице Facebook пресс-секретарь Министерства обороны Армении Шушан Степанян. Видеозапись Степанян сопровождает подписью поражения очередного танка противника. Я попрошу сейчас наших режиссеров выводить видео на экраны. Различные видео сегодня публикуются, в том числе и от Министерства обороны Азербайджана. В Азербайджане заявляют, что вооруженные силы Армении обстреливают села в 6 районах вокруг Нагорного Карабаха. В ведомстве добавляют, что азербайджанская армия принимает ответные меры. Давайте послушаем цитату Министерства обороны Азербайджана. Села Тертерського, Бардинського, Ахдамського, Ахджабединського, Фізулінського і Джебрагільського районів піддаються обстрілу з боку Збройних сил Вірменії. Ну а вот сегодня Никол Пашинян заявил, что армянская сторона готова пойти на уступки по поводу Нагорного Карабаха, если к этому готовы в Баку. Вот давайте его слушать. Врегулювання конфліктів повинно здійснюватися на основі взаємних поступок. Нагірний Карабах і Вірменія готові до таких поступок, до яких буде готовий Азербайджан. Бурза Алиев с нами сейчас на прямой связи, экс-министр палива та энергетики. Витаю вас, салям алейкум.
Алейкум ассалам. Вот армянская сторона говорит, что готова пойти на уступки по поводу Нагорного Карабаха. Что это означает, по-вашему? Ну, это означает, что они уже почувствовали, что главный их союзник Россия им сказала «до свидания». Бои идут, уже сам Путин даже заявил об этом, что бои идут на территорию Азербайджана, и они не имеют права, согласно договору ОДКБ, вмешиваться. Поэтому они уже стали сговорчивы. Я думаю, что через неделю максимум они уже будут говорить, что нас неправильно поняли, скорее всего. Карабах — это не Армения. Дождемся этого. Потому что ежедневно вооруженные силы Азербайджана освобождают населенные пункты, и идет массовое дезертирство в рядах армянских ополченцев, или я не знаю, как они там сами себе рекламируют. Но в связи с этим я очень вспомнил, если не ошибаюсь, чемпионат мира, когда Северная Корея показывала, якобы они чуть ли не в финале выиграли 8-1 сборную Бразилию. Для себя они показывали, у них же интернета нету, и так далее, и так далее. Вот армянские СМИ мне напоминают именно Северную Корею. Их послушают, они каждый день по 2-3 самолета сбивают, там, азербайджанских вооруженных сил и так далее, и так далее. А на самом деле уже они поняли, что это не шутки. Вы следите за азербайджанскими средствами массовой информации. Сколько уже сел удалось освободить азербайджанской армии? Но официально президент Азербайджана объявил, что один из 7 районных центров — это Джабраильский район, и также около 22 сел других районов, в том числе и Джабраильский, Физулинский, Агдеринские районы, освобождены, и плюс освобождены очень многие стратегические высоты, которые контролируют практически доставку всякого, и военные, и людский резерв из Армении контролируется именно из этих высот. Но Азербайджан сейчас дает, можно сказать, что коридор, практически мирное население все выехали с Нагорного Карабаха. Мы, естественно, не стреляем по мирным людям. Даже по азербайджанским каналам я смотрю, освободили какие-то села, там есть пожилые люди, армяне, которые не ожидали такого от азербайджанских солдат, они, наоборот, приютили их, там, покормили и так далее, и так далее. Мы каждый день, азербайджанское руководство объявляет, что мы с населением не воюем, в отличие от Армении. А армяне стреляют с территории Армении, не с Нагорного Карабаха, по населенным пунктам, по Генже, Тертерский район, Бардинский район, которые далеко от линии разминирования. Но у них только одна цель — спровоцировать азербайджанскую армию на ответный удар, чтобы прибежать к России, что «помогите, нас убивают». И привлечь ее как участницу ОДКБ. Наверное, да. У них же есть контракт по ОДКБ. Но Путин сегодня четко, ясно объяснил, что так как все военные действия идут на территории Азербайджана, и несмотря, грубо говоря, он так не говорил. Но он назвал это трагедией. Он назвал это трагедией. У нас есть это его цитата. Да. Давайте вместе сейчас послушаем Путіна. Ми дуже переживаємо, тому що і Азербайджан, і Вірменія, і Нагірний Карабах – це території, на яких проживають не чужі нам люди. Сподіваємося, що в найближчий час конфлікт буде припинено.
Вот это заявление Владимира Путина. Вот мы уже на протяжении нескольких дней разговариваем с нашими экспертами, пытаемся понять вот такую выжидающую позицию России. Вот, и многие эксперты говорят, что таким образом Путин сегодня мстит Пашиняну, мстит ему за вот эту цветную революцию, которая его привела к власти 2 года назад. А вот как вам видится, реален такой вариант? И я думаю, что не знаю, какие у них взаимоотношения, но я знаю, что Пашиняна никто всерьез не воспринимает. Мгм. Несмотря на то, что он сам себе именно рекламирует как демократ, но он сказочник еще тот. Путин сегодня еще говорил, тут нет этой цитаты, я видел видео, интервью его. Путин сказал, что так как бои идут на территории Азербайджана, мы не имеем права вмешиваться. И я постоянно в контакте с премьер-министром Армении, и со стороны премьер-министра Армении по обязательствам России нету никаких претензий. То есть, другими словами, он дал понять, что Россия в этой авантюре не будет участвовать. Но я вот пытаюсь понять, вот Россия 26 лет подогревала этот конфликт, чтобы что? Тут есть, скорее всего, еще и турецкий фактор, Мгм. потому что Турция до вот последнего времени так Эрдоган однозначно не ставил вопрос. Он сказал буквально, что мы, если надо будет, и будем стоять рядом с азербайджанским солдатом. Это означает, что и Турция, и Пакистан, и другие страны, которые в регионе, вчера даже, несмотря на то, что в Азербайджане это всерьез не воспринимает, но президент Ирана тоже однозначно сказал, что Иран признает территориальную целостность Азербайджана Мгм. и ждет освобождения азербайджанских земель. Спасибо. Чох Сагулнус Бурзуалієв, екс-міністр палива та енергетики, був з нами на прямому зв'язку. спасибо Чох большое. Сагулнус. Ну а к нам сейчас присоединился Денис Мускала, координатор напрямку міжнародної політики Центру політичних досліджень «Доктрина». Пане Денису, вітаю вас. Так, чуєте нас? Вітаю. Ну вот сейчас обсуждали ситуацию в Нагорном Карабахе. Вот как вам видится то, что сегодня там происходит? Можно ли это назвать просто эскалацией или уже идет реальная война? Ну, по сути, мы видим продолжение столкновений июльских, которые происходили в районе Тавуза, но уже в районе непосредственно Карабаха. По сути, Азербайджан в данный момент, он увидев, что невозможно решить эту проблему путем переговоров, таким образом пытается оттянуть силы армян, создав им для них угрозу на юге в районе Карабаха. А армянская сторона пыталась нанести Азербайджану удар в максимально уязвимом месте, то есть в районе трубопровода, который идет, собственно говоря, через территорию Грузии, дальше в Турцию и к Средиземному морю, с возможностью экспорта энергоносителей в дальнейшем в страны Средиземноморья, в Западную Европу. На данный момент, соответственно, Азербайджан наносит со своей стороны по максимально уязвимому месту удар по армянской стороне. Мгм. Какова вероятность того, что Азербайджану на этот раз удастся деоккупировать свои территории? Ну, я полагаю, что это в большей степени возможность частично провести деоккупацию. То есть, в первую очередь, это непосредственно территории, которые входят в большей степени даже не в автономию территории, а оккупированные территории непосредственно Азербайджана, то есть которые входили в Азербайджанскую Советскую Республику и затем были оккупированы в ходе войны в начале 90-х армянскими войсками. То есть это частичное занятие позиций, населенных пунктов, прежде всего, разумеется, те, которые были оставлены азербайджанцами в ходе этнических чисток.
Давайте к следующей теме, к Кыргызстану. Там тоже горячо, особенно после парламентских выборов. Там уже какой день идут протесты. И сегодня из-за результатов выборов премьер-министр Кыргызстана и спикер Жогорку Кенеш парламента подали в отставку. Глава Кабмина подал заявление об уходе на имя президента страны. Там продолжаются протесты. Вот как вам видится все то, что происходит там? Вот многие эксперты говорят, что там сейчас идет больше такой конфликт кланов. Так ли это? Не слышим, к сожалению, мы вас. Алло, алло. Не слышим, к сожалению, звук пропал. Да, я попрошу звукорежиссеров решить сейчас эту маленькую проблему, и мы, надеюсь, уже услышим еще раз Дениса Москалыка. Тем временем, действительно, как вам известно, 4 октября прошли парламентские выборы в Кыргызстане. Там приняли участие 56% из 3,5 миллионов зарегистрированных избирателей. На 120 мест в новом составе парламента претендовали, как известно, 16 партий. Вот по официальным данным, барьер в 7% преодолели всего лишь 4 из них, которые являются провластными, такие как Биримдык, Мекенем Кыргызстан и оппозиционная Бутун Кыргызстан. В столице Кыргызстана 1000 людей, не соглашаясь с результатами парламентских выборов, вышли на митинг. Протестующие захватили в первый день здание парламента. Вот мы сейчас видим это видео, как они снимают портрет президента Кыргызстана. Да, фотографируются, ломают что-то. Да, тем временем еще, как стало известно, потом протестующие пошли к парламенту, к зданию парламента, к зданию правительства и мэрии, в результате чего тоже захватили эти здания. Они также, протестующие, после захвата парламента добились освобождения оппозиционеров из тюрьмы и других политиков, в том числе и добились освобождения экс-президента Кыргызстана Атамбаева. Ну, по сегодняшний день продолжаются протестные акции в Кыргызстане. Мы следим за этими событиями и будем говорить и обсуждать в следующих наших эфирах. Ну, а я хочу пока перейти к гостю, который к нам сейчас присоединился. Это Михайло Гончар с нами на прямой связи. Это эксперт з міжнародних та безпекових відносин. Пане Михайло, вітаю вас. Доброго вечера. Добрый вечер. Ну, вот мы сейчас говорили про Нагорный Карабах, про обострение конфликта. Вот сейчас, как вы видите, протесты в Кыргызстане. Там люди выходят, 1000 людей выходят на протестные акции. Там уже ушли в отставку спикер парламента, подали в отставку мэра крупных городов. Вот как вам видится, что происходит? В світі завжди циркулює певний потенціал нестабільності. Ну, як бачимо, він себе проявляє в різних регіонах. Є, звичайно, чинники, які спрацьовують всередині кожної країни. Так, наприклад, донедавна Білорусь всім вбачалась такою цитаделлю стабільності. Але ми бачимо, що вже 2 місяці продовжуються серйозні протести проти цього режиму Лукашенка. Ми часто просто не бачимо, що насправді відбувається в тих чи інших країнах, і тому для нас виглядає несподіваним те, що раптом, як нам здається, в Киргизстані щось спалахнуло. Насправді не раптом. Просто ми не звертали увагу на ці чинники, а вони там мали місце, ну точно так же, як і в Білорусі, бо всім вважало, що це, так би мовити, такий острівець радянської і пострадянської стабільності. Та ж сама ситуація схожа і на Південному Кавказі. Оскільки у нас свої проблеми, то ми звикли до того, що там навколо питання Нагірного Карабаху існує вже майже 30 років якийсь заморожений статус-кво. Продовжуються якісь переговори в мінському певному форматі ОБСЄ, але, мовляв, не стріляють. Насправді це не так.
Насправді, якщо би уважно хто читав зведення з лінії фронту Карабахської в попередні часи, то практично там обстріли були майже кожен день. От. Ну і в один прекрасний день, 27 вересня, відбувся азербайджанський наступ. Ну і ми бачимо зараз, по суті, повномасштабні бойові дії. Таким чином, якби тут ще спрацьовують і фактори зовнішньої підтримки тих чи інших сторін конфлікту, серйозний чинник енергокомунікаційний, який поки що недооцінений. Ну і таким чином, якби ми бачимо, що ось така дуга нестабільності, Центральна Азія, Південний Кавказ, Чорне море, де генератором нестабільності, в принципі, в багатьох випадках є саме Росія, її експансіоністська і агресивна політика, вона проявляється і надалі. Ні в кого не повинно бути ілюзій, що якщо там, наприклад, події навколо Нагірного Карабаху – це вірмено-азербайджанський давній конфлікт, то що там не присутні російські інтереси і російські стимулятори. Протягом багатьох років Росія постачала озброєння обом сторонам конфлікту. Вона до цього вела, по суті. Какой вывод мы должны сделать для себя по Донбассу и по Крыму, вот, глядя сегодня на Нагорный Карабах? Не тільки глядячи сьогодні на Нагірний Карабах, але варто згадати чи глядячи на Хорватію серед 90-х років, ніхто за нас наші питання і проблеми не вирішить. Будуть висловлювати тільки занепокоєння чи глибоке занепокоєння, підтримувати, так би мовити, морально-політично, там дипломатично, не більше того. Навіть ми бачимо, що коли ми просимо посилити санкційний режим проти агресора, проти Росії, то далеко не завжди це знаходить свій відгук нам в Європі передусім. Рекомендують далі продовжувати діалог, домовлятися і так далі. А час іде, і час спливає і, так би мовити, консервує існуючий статус-кво, що називається ні миру, ні війни, але все-таки це війна. Тому тут потрібно вирішувати ті завдання, які не сьогодні намічені і прописані в документах, працювати над зміцненням оборони, боєздатності Збройних сил. І якщо буде зовнішня допомога, ми будемо вдячні. Ні, то ми самі повинні вирішувати наші проблеми. То есть все-таки нужно рассматривать военные сценарии возвращения территорий? Його не можна виключати, навіть в тому випадку, коли уявимо собі ситуацію, що в силу якихось причин відбудеться деокупація цих територій, то Збройні сили, однак, доведеться задіювати. Тут не повинно бути ілюзій. Просто ось так, якби пройти з якоюсь там пальмовою чи оливковою гілкою миру через окуповані території не вдасться нікому. Звісно, що зараз основний наголос робиться на такій мобілізації підтримки наших партнерів. Ми бачимо активну позицію, більш активну позицію Сполучених Штатів. Європа зберігає санкційний режим проти Росії. І якщо ще донедавна там йшла мова про можливість якось пом'якшення, перегляду, то зараз навіть багато хто із тих, хто займав пропутінську позицію в Європі, перестали на цю тему висловлюватися. Так що я думаю, що ситуація для нас в плані нашої зовнішньої підтримки, особливо після спільних навчань «Об'єднані зусилля від 2020», не виглядає так песимістично, навпаки. Але це не означає, що нам потрібно розслабитись и чекати якоїсь нагоди, коли проти Росії будуть введені якісь додаткові санкції. Ну вот, к примеру, есть одна такая позитивная новость. Польский антимонопольный регулятор ОКИК наложил на «Газпром» и еще 5 компаний, участвующих в строительстве газопровода «Северный поток-2», максимальные штрафы в размере 7,6 миллиарда долларов и 61 миллион, соответственно, за строительство газопровода без его согласия. Об этом сообщается на сайте польского ведомства. Давайте послушаем сообщение.
Голова польського антимонопольного відомства UOKiK Томаш Хрустний наклав штраф на «Газпром» в розмірі понад 29 мільярдів злотих і штраф понад 234 мільйони злотих на 5 інших компаній, що беруть участь у будівництві газопроводу. Це наслідок відсутності згоди на «Північний потік-2». За рішенням голови UOKiK, суб'єкти зобов'язані розірвати угоди, укладені з метою фінансування газопроводу «Північний потік-2». Что это означает для нас? Ну, власне кажучи, це означає додатковий важіль тиску з польського боку в даному випадку на російський проект «Північний потік-2». Це, якщо пригадуєте, випадок, який значною мірою схожий на те, що зробив наш антимонопольний комітет. Умовно кажучи, те, що ви так складно назвали англійською абревіатурою UOK, так далі, це не що інше, як антимонопольне відомство чи відомство по охороні конкуренції. Так от, наш антимонопольний комітет кілька років тому назад в рамках стокгольмського арбітражу, процесу, який йшов, але абсолютно незалежно від цього, наклав також 7-мільярдний штраф на «Газпром» за його монопольне становище по транспортуванні газу в Україну. З точки зору, там, скажімо, впливу на арбітражне рішення в Стокгольмі, це якби прямого значення не мало, але це мало значення з точки зору створення додаткового тиску на «Газпром» і зіграло свою роль в переговорах по підписанню газової угоди в грудні минулого року, і в тих торгах, які там відбулись. А як зараз? «Нафтогаз» зміцнив свою позицію. А як зараз працює це, Зараз польська сторона, в принципі, задіє внутрішні механізми впливу на «Газпром». Я далеко не впевнений, що їм вдасться ці 7 з гаком мільярдів доларів з «Газпрому» стягнути. «Газпром» буде проти, як і його європейські партнери. Вони будуть подавати до суду, намагатися це оспорити. Але у польської сторони є можливості у випадку відмови «Газпрому», а така відмова буде, сплачувати цей штраф, реквізувати власність «Газпрому» на території Польщі. Там проходить газопровід Ямал-Європа, і 48% спільного російсько-польського підприємства «Європолгаз», яке є оператором Ямал-Європа по польській території, ці 48% належать, власне, «Газпрому», як його частка. Ну, таким чином, польська сторона зробить цей російсько-польський відтинок «Газпрому», власне, польським повністю. Це, звичайно, буде відносно невелика сума з загальної суми штрафу, але, тим не менше, повністю Польща отримає повний контроль над цим газопроводом по своей территории. Но я так понимаю, что Польша, извините, перебила, я так понимаю, что Польша тоже показывает таким образом немцам, что она претендует на региональное лидерство и что с ней нужно считаться. Абсолютно, і це правильна лінія, правильна поведінка, і це те, що створює додаткові проблеми на шляху добудови проекту «Північний потік-2», тому що всі, хто задіяний там прямо чи опосередковано в реалізації цього проекту, бачать, що в нього з'являється дедалі більше проблем, дедалі більше фінансового навантаження у вигляді різних вимог. І, власне кажучи, навіть я не виключаю того, що, що називається, хтось із тих 5 компаній-партнерів «Газпрому» зрештою не витримає, махне рукою і вийде таким чином з цього проєкту. Після цього розпочнеться ефект доміно. В принципі, вже певні обережні заяви з цього приводу раніше лунали і з боку французької сторони, також і компанія Shell, щоправда, в контексті американських санкцій заявляла про те, що вона може переглянути свій підхід до проекту. Поки що цього не трапилось,
Але ось що називається, і вода камінь точить. Тобто польське рішення, в принципі, є доволі серйозним. І так просто його проігнорувати Газпромові не вдасться. Но правильно ли я понимаю, что сейчас введенные со стороны Соединенных Штатов Америки санкции против компаний, которые могут быть участвовать, которые участвовали в строительстве Северного потока-2, сделали невозможным завершение его строительства? Или же все-таки они найдут выходы как-то обойти эти санкции і достроить Ну, вони Северний поток? шукають ці виходи, але якби от протягом 10 місяців вони не можуть знайти, тому що ніхто не хоче брати на себе чужі ризики, в даному випадку ризик Газпрому, і підставлятися під американські санкції. Якби все було так просто, вони б вже б знайшли варіант. Але як вони не намагались знайти там, і судна міняли, і їх судновласника, суден мається на увазі, які мають добудувати цей газопровід, тим не менше нічого не вийшло. Зараз знову запускається черговий варіант такого можливого обходу санкцій, але більше воно розраховано на те, що, мовляв, щось відбудеться в Сполучених Штатах після виборів. Буде якийсь період там хаосу, невизначеності і, так би мовити, ось в період після виборів і до 20 січня наступного року, часу, коли має заступити вже нова адміністрація, мовляв, вдасться в цей період щось таке зробити. І раптом американцям буде на Північному потоку-2. Ну, вот сейчас... Але я думаю, що це ілюзія. Но вот сейчас, накануне выборов в США, сторонники введения санкций против Российской Федерации активизируют все свои усилия. В Нижнюю палату Конгресса США конгрессмены, 5 конгрессменов от обеих партий внесли законопроект об антироссийских санкциях, аналогичных представленному в 2018 году. Это довольно жесткие санкции, которые тогда назвали драконовскими, адскими. Это блокировка всех активов на территории США, это запрет на все операции с долговыми обязательствами России, включая гособлигации и так далее. Как вы думаете, будут ли все-таки вот эти санкции введены в отношении Российской Федерации, которые уже на протяжении 2 лет висят на сайте Белого дома, или все-таки это просто элемент предвыборной кампании? Ну, я не думаю, що це такий вже елемент передвиборчої кампанії, тому що в американській передвиборчій кампанії мають значення, перш за все, внутрішні проблеми, інтереси різних груп впливу в американському суспільстві. Традиційно зовнішня політика є менш важливою для американського виборця, але це важливий елемент підтримання тиску на Росію і стримування її від якихось нових непередбачуваних кроків. І я думаю, що це якраз такий довготерміновий, довгограючий підхід Сполучених Штатів, тобто, ну, грубо кажучи, вони повісили рушницю на стінку. Ну, ми знаємо по канонам жанру театрального, раніше чи пізніше ця рушниця має бути задіяна і вистрілити. Тобто американці просто демонструють, незалежно від того, будуть ці санкції прийняті там найближчим часом там, чи після виборів, але так чи інакше вони можуть вистрілити. Тому що ці санкції ініційовані не Білим домом, де може змінитись господар, а ініційовані саме в Конгресі. А як ми бачимо, Конгрес діє достатньо послідовно, хоч може не так, там, скажімо, швидко і оперативно, як багатьом хотілося б і в нас, і в Європі. Але тим не менше, зверніть увагу, як запускались санкції проти Північного потоку-2. Спочатку це було просто можливість для американської адміністрації, Трампа в даному випадку, створена ввести санкції без обов'язку. Трамп не скористався цією нагодою, він якби не був надзвичайно активним, хоча і висловлював свою незгоду з Північним потоком-2. Але потім ситуація стала докорінно мінятися в 2018 році, а в 2019 він абсолютно спокійно підписав оборонний бюджет, де передбачалось якраз санкції проти Північного потоку-2, і 20 грудня це спрацювало. Тому це показує на те, що в Сполучених Штатах існує системний, стратегічний, довготерміновий підхід, спрямований на те,
щоб стримувати Росію. Не так, як це роблять європейці, закликами до діалогу, там, до наступних зустрічей, до різних там, так, гаслами і так далі. В Сполучених Штатах теж не бракує таких заяв, але разом з тим Сполучені Штати вдаються до реальних, конкретних і жорстких дій. І питання полягає тільки в тому, от коли буде розглядатися черговий законопроект оборонний, знову ж таки в грудні, то там теж є компонент, пов'язаний із санкціями проти Північного потоку-2, які, безперечно, будуть задіяні, якщо Росія ще буде намагатись зробити якісь додаткові рухи, спрямовані на те, щоб добудувати цей проект. Дуже дякую вам. Михайло Гончар, експерт з міжнародних та безпекових відносин, був з нами на прямому зв'язку. Дякую вам. А мы, к сожалению, прерываемся, но ненадолго, всего лишь на 5 минут. А далее в этой студии мы продолжим наш эфир на крымско-татарском языке. Оставайтесь первым крымско-татарским. Коршкенч.